Вітаю. На крайній сесії, після розгляду першого питання, депутати покинули сесійну залу і, відповідно, сесія не завершена. Вона повинна бути завершена, ну, максимум до 25 числа. Всі питання порядку денного повинні бути розглянуті. А саме останнє питання – це звіт міського голови. Інформація по роботі виконавчих органів Коростишівської міської ради практично вся вже є на шпальтах газети Коростишівської. З цими напрацюваннями, що були, можна ознайомитися. Взагалі непогані показники, крім, ну, будемо так казати, освіта, культура, медицина, первинна, вторинна, соціальні служби. Інше питання в досить нормальний і найкращий спосіб на рівні області. Єдине питання, яке є провальним в певну силу причин, це стан доріг, але аналіз бюджетних показників показав, що то є проблема, і проблемою то, що і відношення підрядників, і контроль за їхньою роботою також повинен бути в ліпший спосіб організований. Останнім питанням завершення цієї сесії, крайня, яка була, і вона буде продовжена 25-го, по вимозі депутатів, 25 квітня. І останнє питання буде звіт міського голови про роботу виконавчих органів. Тому з понеділка я сьогодні підписую розпорядження про моніторинг всіх відокремлених підрозділів, всіх відділів і працівників міської ради, відповідної комісії. Ми ще раз побачимо вклад кожного, допрацювання, недопрацювання, в той чи інший спосіб. І з метою кращої подачі інформації на бажання депутатів сьогоднішнім розпорядженням буде з понеділка проведено моніторинг роботи всіх відділів міської ради.